туди, де отот мало загриміти. Пішли чутки, що, відступаючи в ту свою Швабію Германію, німаки забирають з собою тутешніх людей з тих місць, де мають проходити бої. Радилися, що робити, і хтось пустив думку, треба втікати до лісу, як наблизиться хронт, там переждати напасницю воїну. Соломія мала свої тривоги, наче вчула їх свекруха Марія, і якось, як уже бульбу садили вдвох, бо чоловіки сусіднє поле горали, почали розмову про себе, про своє життя одразу, як замуж вийшла, а потім продовжила, як уже коло ковбані прали та виполіскували білизну. Мама Марія почала, мов би, здалеку, а потім все більше і більше розкривала душу. «Нащо вона те робить?» – подумала Соломія, та поміркувала і зрозуміла. Свекруха хоче їй добра. Вона відчуває, мой не все, що коїться в неї, соломійчиній душі, а щось відчуває. На полі переносили кошик з порізаними надвоє бульбами від майбутнього копця до копця. Коло ковбані завзято махали праниками. А поміж тим, мов ранковий туман крізь пальці, текла та розмова. Свекруха Марія розказувала з тихеньким смішком, як то колись прийшла тоже молоденькою невісткою до чужого двору, як страшно було, бо ж прийшла не так, як ото ти, доню, на свій куток до знайомих людей своїх, можна сказати, де росла і гралася разом, а навіть не на чужий куток, а в чуже село. І сама самісінька була тут кінейна душа, як ото вишенька, цисливочка, що бува з насінини, обронена і серед городу виростає. Оддали неї, чого там, майже селоміць, тільки й того, що родичі далекі. І чоловік, що до весілля соколом до ніг падав та морішком стелився, зробився з усім гіншим. На свекрушену сторону став і гримнути міг, а то й ударити. Та я думаю, ні, по-моєму буде, Марія чима блиснула і праником по сорочці на камінь положеній губ з усенької сили. І розказала, як то крок за кроком, день за днем, а може й година за годиною, перебирала владу над чоловіком. Де впертістю, де хитрістю жіночою, де струною туго натягнутою, що бренить-бренить і от порветься, а де й лапкою і хвостиком, мов та кицька, що як тре сховає пазурки, кихтики нагострені, і подушечками тих лапок свого котика за вухом почеше. То й ти так, беринь, доню, бачиш же, що я до тебе серцем і душею хилюся. А Павлик, він такий хоч часом і бурмило, а світ перед тобою як тре покладе, любить з маленства. А я, ледве не скрикнула Соломія, і відчула, Господи, та ж вона долю материнську повторює. Може того, що так само назвали, мали бо Марію, а батько учварив перейменування. Мо інша, нейна, соломчина, притичина, схована донедавна в серці, так що й сама розшукати не могла. Чого той Петро в ліс подався? А Павло застався і поруч був, і на вечорницях,
І тоді, як у неї всередині все по-дівоцькому пекло, чого на весілля зі своїм серцем калиною, як кров'ю покрашеним, прийшов, на що та й гуси летіли, а одна впала, мов неї на душа. Нащо? Ой, нащо? Ой, нащо, матінко, матінко глибока, як на 100 ставків і озер, а на 5 річку? Давня пісня лізла до голови. Щось казала мама Марія. Повезло її свекрухою, і з чоловіком повезло. Скоріше б діточок Бог послав. І тут обпекла думка, мов блискавка, що на голе дерево паде. Вона, соломка, не хоче дітей. Не хочемо, Бог і не послав досі вісточки. Сім'ю, чоловіку з нейним, жіноцьким, стрітитись. Думка так вражає Соломію, що пранник падає з її рук і летить у ковбаню. І Соломія з опалу кидається за ним. «Соломко, куди?» Розпачливий крик свекрухи. Невістка стоїть по груди в воді, бо ж кабанька не вельми глибока, вода скаламучена, як той праник шукати. Праник упав, як маленька хлипає соломка. «Та біг з тобою!» «Павлик Генчого витеше!» «Вилазь, бо ж вода, що з льодом, тільки недавно попрощалась!» Мокра Соломія приймає свекрушену руку. «Еге, не так-то легко вибратися!» «Павле, Павлику!» – гукає чоловікова мати. Та до хати далеко, певно, не чути, і свекруха кладе край води дошку на неї меншого каменя, простягає свого праника. «Бери, поможу вилізти!» Усім не люблять. Зновика недоречно лізе до соломійчиної голови, а ще холодна весняна вода студить тіло. Петра зустріла в травні, як прицвітали сади. Чого її тягло у весняні садки, наповнені білою піною цвіту, шумовинням, яке, здавалося, саме отут заспіває пісню. А може, і співає неї, чутно лише серцем. Соломія згадувала, як мама розказувала, що за порадою Насті Луцихи приходила грубою в такі квітучі садки і стояла посеред світу, посеред бджолинного гудіння, аби донька набиралася краси. Може, того і вабить теперка Соломію садок свій, а той чужий, коли він цвіте. От я й прийшла, думає Соломія, а хтось уже підкрадається непомітно і нечутно ззаду і зненацька затуляє пальцями шкарубкими, зразу чутно, очі. Соломія скрикує, вибухає серце в грудях. Дерева, вона те чує, починає довкола неї танець. Потім вона подумає, певно, він отстежував те й неїні походи до садка. Це вона сама того шукала. От тої другої думки все похолодіє всередині. Не лякайся, впізнаєш? Шепіт. Петре, не жартуй, дивляться. Хто? Пчоли чи хрущі? Люди. Направду боїшся? Петро повернув її, рвучко, одним порухом до себе. Соломія глянула в лице, стрітилася з його очима і справді злякалася. Не того, що хтось побачить. Вона ж бо пригадала у своєму батьківському садку, а чогось іншого, самої себе, а може й цвіту,
весни, блакиті неба над головою, гудіння бджіл, далеких звуків от села, де хтось когось кликав. Могло бути ще десяток причин для її страху, справжніх і вигаданих, наче б прикликаних невідомо ким. Вони стояли і проганяли слова, що просилися до їхніх голів на язик і вуста. Серце шаленіло, а губи вимовили: «Ти до моїх прийшов? Чого до твоїх? Бо їхній садок. І твій вже не мій. У мене гинший садок і гинше життя». «Життя в кожної людини їдне», – сказав Петро. «Чуєш? Їдне. У тебе твоє, у мене моє». І схопивши за плечі: «Нащо? Ти своє Павлові позичила». «Позичила?» І тут вона не стрималася, вибухнула плачем, спершу ледь чутним, як шелест весняного дощу, котрий ще тільки підходить, теплий і несмілий. Потім плач став наростати. «Не треба», – сказав Петро, – «не треба». Соломія хлипала, як дитя. «Іди, звідкіля прийшов, бийся за свою Україну, а за мною не ходи». І враз підвела голову, тернула, як у дитинстві колись, очі кулачком, подивилася уже безслізно. «А мене Соломію звати, щоб ти знав, от, і я Павлова жінка». Стрімко рушила до хати, коло вугла оглянулася. «У нас дитина скоро буде, щоб ти знав». Уже на порозі, упавши на матерні груди, бо ж Соломія старша, коли зачула голоси, з хати вийшла. Соломія подумала, нащо йому про дитину сказала неправду, гріх на себе взяла. «Гріх, ой-ой-ойочки!» Розділ 6. Тривожне літо. Рись. Ті весни одного разу на дорозі стрівся Василько з сяючим лицем. «Ти, мов, нова копійка, братику». Соломія: «Совєтська чи німецька?» Наська рукавом протерла: «Ова, і що на мене купиш?» «Багацько». Він таки не витерпів, став розказувати, чогось озирнувшись і до сестри нахилившись, що Руфина ось уже вдруге вчора провести дозволила, та ще й на прощання притулилася, щокою об щоку тернулася. Радіти б, а в Соломії у грудях щось теньке, і зразу та струна, мов би, обірвалася. Надто добре знала вона Руфину, ціну її краси, викличної і, як і всеньке, нейне нутро. Та розчаровувати братика не стала. Порадила тико: «Міцніше тримай свою кралю». «Триматиму, як можу», – пообіцяв брат. «Коби ж можна було братові і сестрі женитися», – раптом подумала Соломія. Тарасовими і Васильковими словами. Розсталися, а вона понесла свою тривогу, мов цибулю в подолі. Незручно нести, а мусиш. І запах цибулиний легенько за очі щіпає, щіп, щіп, і вже сльозина одна, а за нею і друга. Василько радів. Соломія тривожилася. Десь там у лісах бродив Петро. А Соломія кожної ночі вимагала, аби її кохав законний, повінчений з нею чоловік. Кохалася і кляла себе останніми
словами. Хотіла дитину і смертельно боялася, аби те сталося. Бо тоді, а що тоді? Симня вже стане на ноги тверді, батьківські і материнські. Примітка. Симня – сім'я. Якось прокинувшись серед ночі, подумала, вона найбільша у світі зрадниця. А кого зраджує? Ніч сказала Соломію. Не Петра, а Соломію. Та ніч, крізь яку чувся гул самольотів, що летять на захід. Загорянці вже й міркували, чого то німець так подковлім уперся. Вони, звісно, не знали, стільки то під тим містом полягло з обох боків солдатів. Вояків совєтських і німецьких, що був створений спеціальний 4-й білоруський фронт для взяття Ковеля, і після кількох невдалих штурмів розформований, а з понад 20 генеральських погонів позривали по одній, а то й 2 великі зірочки. Нічого цього мешканці Загорян, що звикли до ревища літаків над головою і далеких-далеких заграв на сході вночі, не знали. Не знали про самолічне полкування маршалом Жуковим, командуючого армію, котрий занапастив черговий наступ на Ковлі зі словами, серед яких засранець мать твою були найлагіднішими. Не знали, що після звільнення у Ковелі вціліє 2 двоповерхових будинки, і комісія ЦК, котра приїде, аби виконати таємне поки що рішення про перенесення обласного центру з Луцька на межі області до географічної центру Ковля, побачить суцільні руїни і доповість, що переносити обком, облвиконком і всі інші установи нікуди. Загорянці цього не знали, та знали лише рано чи пізно, а нова біда з пожарищами і смертями прийде. А тут і чутки пішли. Людей з прифронтової зони, де мають бути бої, смерти, весілля, не просто виселяють з хат і сіл, а вивозять цілими селами до Німеччини. Тож ходили от хати до хати, перемовлялися, треба втікати до лісу, абись там переждати лихо. Вірка Ликунова до Соломії забігла. Дід Тиміш каже, що в середу потроху до лісу йти почнемо. Підете? Підемо. Соломія чомусь зітхнула. На сімейнім зборі рішали, що взяти з собою. Коней, корів, свиню хоча б одну. На возі можна вивезти, бо ж так марудно сюю твар гнати. Ну, хатні начиння та причандалля, одежу там, посуду, яку необхідно. І тут Павло, я не поїду. Павлику, зойкнула його мати. Не поїду і все тут лишуся, уперся Павло. Чули, що розказують, як ще перед фронтом покинутими селами мародьори всякі лазять і все геть виносять. А то й вікна б'ють та хати підпалюють. Треба хоч комусь хазяйство глядіти. Свекруха мало не з плачем. Скажи хоч ти, Соломко, то ж прийдуть. Та Марацич, як там їх, і першу вб'ють, як боронити стане. Хазяйством зновика можна обжитися, а життє назад не вернеш. Павло, що судилося, того возом не об'їдеш, конем не обскачеш, а нечисті порядкувати на мемо обійсті не дам. Тут і татва,
і ваша, мамо, та ще й дідова кривавиця, а тепер і Соломчина. То за що дармоїдам уступати мозальмина жити? У погребі ховатимусь, або й у хліву криївку викопаю. На рожон не лістиму, німчаків теж стерегтимуся. Ну, і дубальтивка при мені буде, набоями запасся. Примітка. Дубальтивка – рушниця з двома дулами. Ой, льоденьки, свекруха, мо послухаєш мами Павлику? То Соломія тихо-тихо проказала. Голос, мов, не свій, ледь шелестить. Язик омертвів. Чого б то? Ні, не бажає вона смерти Павлові. Чоловіку свему. Тико, а що тико? Розуміє раптом любощів, до яких себе щоночі принуджує, не Павла, а себе, хоче позбутися. Хоч на тиждень-два щось у лісі передумати. Не просіте, Павло з лавки звівся. Я тутки чоловік, мені рішати. Нічого зо мною не станеться. І гуски твої, Соломко, на обід собі не заріжу, не бійся. Я не боюся, за тебе лячно. Ой, це... От того слова Соломій вкотре за ці місяці приском обсипає. Здогадується про щось Павло. Павло здогадується. Виходить на двір і спиняється. Не раз в оті дні думав, ліпше б Соломка холодною була, до себе не підпускала, бо ніби завойовує її тілом гарячу, та він же бачить в душі холодну, мов би зі сторони кимось заморожену. Ліс у далечині за селом зітхає Петром, дружбаном його з дитинства. І близька яблунька шумить Петром. І гуска чужа з неба впала, ненависне ім'я сичить. Варто б її зарубати, а мої підозри даремні. Чого ж вона так вимучує? Хай солодко, розкішно, аж тіло терпне. Ночами ця жінка, яку він знає з малесенької, з першого зачудування тією яскравою, сяючою квіткою, з блакитними, як небо, очима. Павло шукає відповіді день, два, всі ці дні. Шукає і не знаходить. Вислизають слова, що, здається, от-от спіймає. Вже пішла до лісу його сім'я, а він лишився сам. Готує їсти двом свиням, що зосталися. Годує курей, качок, гусей, пса, гицеля. Порається на дворі. Витешує глоблю. Село як вимерло. Староста робив вигляд, що не знає, куди люди подівалися. Перед Іваном Купальським у селі з'являється ціла темно-зелена орава. Орда. Йдуть від хати до хати, виганяють тих, що лишилися. Вже потім Павло довідається правди, казали про ту евакуацію. Дали годину на збори. Півтори сотні людей погнали по тому кудись за Бог. Хати, правда, не палили. Тільки за селом потвора залізна стала. Самоходка із довгою, як витягнута гусина шия, гарматою. Павло успів сховатися в ямі, що таки в хліві, там, де кінь стояв, викопав. Чув звуки, гортанну мову, собачий гавкіт, постріли. Невже гицеля вбили?
чужу злість відчував, перелиту в сердиті незрозумілі слова. Потім стихло. Під вечір одважився вибратися наверх, кількох курей не дорахувався. Двері в хату нараспашку, та хата ціла. Приплентався накульгуючи пес. Живий, тільки куля ногу зачепила. Радий, руки лиже. Залив рану самогонкою, перев'язав, потім з горла відпив. Сів на порозі і подумав, що як виживе, любитиме Соломійку ще більше, що ці дні без неї порожні, як пуста шкаралупа, що він сам у всьому винен, у своїй любові і нейній нелюбові. А може і є любов, бо чого б то тіло таке гаряче, таке солодке дихання, таке бажання любитися щоночі. Песю, ми з тобою хоч і самі, а щасливі, сказав до Гицеля. Ти живий застався, а до мене сяє ніч горниця. Ну, за твоє заживання. Випив ще. Гарячий потік розлився тілом, затуманилося в голові. Павло звівся на ноги, змахнув руками, тупнув ногами. Не танець, а хитавиця. Як то там соломці? Сплять на возі, це в курені. Нащо він семню оставив? На сході загуркотіло і зблиснуло. Двоє тіней силуетів наблизилося нечутно. Голос тихо почув збоку. Спокійно, дядя, не шевелись. Ручки за голову. Павло послухався, і тут збоку завалував пес, що кудись було відійшов. Один з силуетів наставив у той бік обрій, застрельнув. «Не стріляйте», – попросив Павло. «У нього й так вже сьогодні німці стріляли. Я дам, що хочете». «А нам і небагато треба», – почув у відповідь. Другий говорив по-українськи. «Ми не грабітелі, ми золотошукачі». «Золотішко или хоча б пару царських монеток імеються, небось», – сказав перший. Днем приметили, изба не бедная. Отже, він був не сам, навіть тоді, коли вважав, що довкола хати нікого немає. Грошей не водиться, хіба трохи совєтських, десь 40 рублів зосталося, та ще кілька німецьких окупаційних марок. І все. Що було в запасі, на весілля стратив, на одновки Соломій та й собі дещо прикупив. Усе. Не повірять, копнуть за цапову душу. Дубельтівку з дуру у клуні лишив. Та йому в очі вдарило світло. Ліхтарик, певно, німецький. Як не дивно, за світлом прийшов рішенець. Не знайдуть скарбу, то ці живим лишать, покалічать, як питатимуть, то напевно. «Є в мене трохи монет», – сказав Павло. «Так неси», – зрадів перший, – «це батіший». Заважив Павло до того, як осліпили пучком світла. «Уклоні вони в мене, тоді пішли». І пішли. Ноги дрижали, але голова працювала чітко. Відчинив клуню, а де стоїть прикрита сіном рушниця, добре знав. Тільки ще вдасться вихопати. Теперка рішення прийшло миттєво. Отчинивши двері, згадав, що над ними поперечний бальок є. Підстрибнув, як бувало в поробоцтві, схопився двома руками і зразу ж двигнув ногами того, що за ним з ліхтарком стояв.
од несподіванки ліхтарика той напасник упустив і сам беркицнувся на землю. «Ти чо, мужик, другий?» Павло кинувся до рушниці, схопив і півоборота, не цілячись, загилив за спину. Влучив, бо почув скрик і хрип. Десь мимо нього пролетіла куля, а що рушниця стояла на зводі, той собі стрельнув. «Забирайтесь, бо повбиваю!» Ще раз ударив цибатого, що надумав було звестися, прямо рушницею по голові. Той заточився, упав на двері. Другого Павло копнув ногою. Він змусив їх повсти навкарачки подвір'ям. Забрав обріза, німецького револьвера, ножа, багнета і, звісно, ліхтарика. Намоцав у кишені гроші, щось залізне і кругле, може ті ж монети, та подумав, що бруднитися не буде. Не грабіжник він, хоч, певно, і награбоване то. Вже за ворітьми сказав: «Спробуйте вернутися, направду вб'ю». І як отповзли трохи: «А про монети я збрехав. Повзіть, в кінці вулиці підведетеся». Для певності ще раз вдарив обох ногою. «Мужик, калеками зділиш!» – прохрипів, судячи з голосу вищий. Навів ліхтарик, сплюнув. З голови нижчого цибеніла кров. «Нічого, нечисть живуча». Повернувся і пішов до свого двору, на яким скавлів, певно, поранений у друге пес. У селі стояла тиша і темінь. Тільки десь далеко гавкали пси. Став накрапати дощ, легкий і шелестливий. «Мертве село. А що то далі буде?» – подумав Павло. Йому стало ще самотніше і незатишніше. Уперше пошкодував, що лишився. Але затявся, мов би з кимось сперечаючись, до лісу не піде. Хати і хазяйство на розграбунок ні за що не дасть. Тільки б німця не почули його пальби. У схроні рішив, якось передрімає. А завтра? То буде завтра. Люди звикають жити скрізь. І тут, у лісі, тимчасовому пристановищі, як циганський табір шуткували, стали звикати. Таборів було кілька. На певній відстані, один від іншого, так безпечніше рішили, коли що, не всіх половлять одразу. А німці ловили, вже потім дізнаються, що тих, хто вирішив пересидити пару днів серед боліт за селом в Лозах, половлять, хоч і не всіх, а двох – Настю Вречкову і хлопця малого – застрелять. Тих же, що зловили, повезуть, як і тих, котрі в селі залишилися, кудись на захід, за Буг. А табір їхній посеред лісу заверстов 4-5 від села на рідколіссі, бо на галяві ставити небезпечно, зверху з самольотів можуть побачити та скинути бомби, казали знаючі люди. Це єдної вистачить, щоб каліцтво наробити. Знаючи люди, то їхня партизанська охорона, котру прислав провідник Чахура, аби уберегти не тільки від німців, а від банд і бандок, що по лісах тепер кашастають та маскуються. Одні пуд повстанців партизан, а другі не маскуються, грабують, хто під руку попаде. Тож, кажуть, відають, що поживою по лісах тутешніх запахло. А охорона? Охорона що ж? Хлопці з їхнього та сусідських сіл. Зате начальник охорони, друг Єрема, так його кличуть,
ще троє хлопців з тої охорони. Яремо. Друг Ярема – Петро. Нейна, Соломчина, Болячка і Радість, Хмара і Сонце. Першим ділом, як стрітились, мало не боками тернулися поміж двох сосен, що простягали голчаті віти лапи через стежку, спитав: «То де ж твій живіт? Який ще живіт? Той, якому дитину от чоловіка свого носила. І де та дитина? Тобі-то що?» «Та нічого, питаю. Цигани дитину вкрали». Він очиськами вогника викресав веселого, а очі за метр якийсь. «Ну, гмукнув, цмокнув, а сорока часом тобі на язика не сідала? Сорока? Яка ще сорока?» «Кажуть, вони брехунам на язика люблять сідати та хвостом піднебіння гладити. Сам ти брехун, товкун!» І рішуче, що пройти, рванулася. Та Петро за руку схопив, до себе потяг. «Дивися, міцніше губи стуляй, а той залетить яка. Тут касорок багацько, пусти!» Шарпнулося, він пустив. Завше слухався, як щось казала. А міг би й не послухатись, хоч раз по-своєму вчинити, міг би. Соломія за метрів десяток другий за табором спинилася, подумала: ні. Єдин раз таки зробив по його, як схотів, коли в ліс у партизанку пішов. Табір проте жив своїм життям. Варили їсти, втирали носи дітям і гуцикали найменших, пасли серед лісу худобу, хто забрав з собою, прали одіж у річці неподалік, тривожно дивилися на небо і вслухалися в далекий, але часами вже чутний гуркіт. Перемовлялися, як от Вірка до Соломії: «Куди летиш, подруга, як сорока наполохана?» «Яка ще сорока?» Враз слова Петрові, мов без рима перед очима, майнули. Тоже про сороку, котра на язик сяде. До плеча подруги притулилася. «Віруню, ну, Вірка, бачу, щось тобі довгарає». Примітка: довгарає, заважає, мучить, бентежить. «А що має довгарати, Соломія?» «Про село стала мовити, як то тамочки, про те, що далі з ними буде». Спали хто на возах, хто в куренях. Багато родини вергунів у шатрі, що розіп'яли між деревами. Серед ночі встала раз Соломія, бо годину ці дві сон прикликати не могла. Вийшла з куреня, де свекром і свекрухою разом на підстилці згляча спала. Побрела навмання, хоч сама не відала куди. Ішла, ішла, шепіт враз почула, шарудіння, потім ледь голосніші слова, смішок, мов би лоскотали когось, дівку якусь. Голоси впізнала: Руфинин і Васильків. Повернулася, щоб іти назад, затамувала проте подих. Ноги до землі прикипіли, голос дівочий виразніше: «Тепло твої руці, у мене розкішниця гаряча». І знов смішок. Соломійні щоки запалали. Ясніше місяця, що визирав за хмари. Ні, вона не сполохає Василькового, сороміцького щастя.
тихо, тихо, скрадаючись, мов кішка, стала відступати набік і брела між деревами. Боляче хльоскали гілки по плечах, руках, щоках. Соломко, як подих, як видих, враз крізь ліс і ніч пристрасний шепіт. Здригнулося. Петру? Тут і там скрізь цей осружний чоловік. Цілими днями з ним тільки й стикається. Пішла швидше, далі, і зовсім побігла. Хай, хай біжить за нею крізь цей ліс і світ, все їдно не наздожене. На бігу причепилася у пеньок, а падаючи, боляче, тарахнулася об сусіднє дерево. Полежала на холодній росяній землі. Ні, наче й не роса. Може, то її сльози. Поволі звелась на ноги. Хоч спала у ковтині і старій спідниці, все їдно серед ночі було прохолодно. Довкола було тихо, як у Маківці. Далеко-далеко запушкав і стих безсонько пугач. А Мойсовиця? І тут Соломія збагнула гранично чітко. Ніхто неї не кликав і за нею не біг. Голос почувся, бо хотілося почути. Треба було вертатися, що вона й зробила. Тільки прикрість усілася в грудях. Що ж то за охоронці такі, що бігу неїного не замітили, з табору випустили? Соломія йшла, йшла, тепер назад. Над нею світив великий круглий мумленець, спечений Богом місяць. Майже як тоді, коли вночі з міста до села верталася. Тільки то була дорога, а тепер? Хто з наскільки пройшовши, збагнула, вона заблудилася. Серед ночі, коли боязко й крикнути, позвати на поміч. У місяця не спитаєш, де та дорога до табору. Під ковтину став заповзати волохатий страх. Звір, якого й рукою не погладиш. Потім страх, здавалось, став її обіймати. Його лапи були довгими і чіпкими, як у казці, не руки, а ручища. Не лапи, а лапища, не очі, а очища. Треба було сказати, як у тій же касті, я нічого не боюся, а сили не стачило. Соломія не раз бувала в лісі. Багацько зрослася з лісом, і по ягоди ходила, і по гриби, і дрова з батьками та братами заготовляти, і корови в лісі пасла, і навіть у купальську ніч цвіт папороті шукала разом з подругами. Але щоб так, вночі й сама, то вперше. Сама то вперше. Сама самісінька. Тільки небо над головою. І дякувати долі місяць млинцем, кружалом золотавим, тихенько котиться. На нім, як і хто зна кілько літ перед тим, Каїн тримає на вилах Авеля. Авель проситься брата, казали бабуся, не скидати далеко на землю, бо ж може забитися. Соломія простувала крізь ліс, хрустіла голосно, як постріл, кожнісінька гілка під ногами в неї. Та в якийсь момент почула щось дивне крізь тихий шелест,
ще не зовсім старого листя. Наче б чиєсь зітхання. Не людське, не звірине, чи не зітхання, а пирхання. Вона спинилася, прислухалася. Тиша. Тихісько й темно. Хотіла йти далі, та підвела голову і ледь не скрикнула. На неї дивилися двійко очей, явно нелюдських, жовтих, мов опалі зірки кружальця. Сова притаїлася на розлогому дубові. Соломія відступила тихенько крок, другий, і звідти в місячному сяйві місяць якраз відпустив маленьку хмаринку, що причепилася об його край, побачила морду звіра, котрий дивився на неї. На морді проступало ряботиння. Звір трохи нахилив голову, певно принюхуючись чи придивляючись, і Соломія побачила довгі відстовбурчені китиці на його вухах. Рись. На неї дивилася, готуючись до стрибка з дерева, велика хижа рись. Поліська, а може й болотіна, яка, кажуть, незрідка нападає на людей, особливо на самотніх нічних блукальців. Ні, болотіна тільки в переказах лишилася. Та звір від того не менш страшний. Борись. Соломія тихенько скрикнула, не самохідь проти волі зі страху. А тоді до крові закусила губу. Нащо ж вона побігла в той ліс? Ова, побачила, як парубок з дівкою милується. Подумки покликала: Петре! Та в лісі панувала тиша. Нічна, погрозлива і глуха тиша. Без шелестя. І жовто, і не змигнуло серед тої тиші, дивився на неї страшний хижий звір, очима жовтішими за місячне сяйво. Пронизував усе її єство. «Що ж робити?» – гарячково подумала Соломія. «Рухатися небезпечно. Може крикнути і спробувати налякати?» І тут раптом блискавкою майнула згадка. Дід чи хтось, а може отець Андруній, казав, що рись ніколи не нападає на свою жертву спереду. Така вже в неї поведенця. Тільки ззаду і впивається зубами в шию. А якщо так, подумала Соломія, а якщо так, то, може, треба відступати, дивлячись цій звірині в очі. Вона спробувала зустрітися своїми очима з очима рисі, зловити і причепити її погляд до свого. І таки змогла. Може, їй це повважалося? Рись, здавалося, поглянула пронизливіше, але іначе хотіла щось спитати. Соломія зловила погляд рисі міцніше і раптом побачила у ньому й себе, і місяць, що прошкував десь у небі й плив, такий манюсінький в очах рисі, і край лісу, що, мов би, заглядав у ці очі. Вона побачила все це, чи здалось у її розгаряченій, наповненій жахом, але чимось незбагненним голові, та ступила крок другий наперед. Як блискавка спалахнуло те, чим жила останні кілька місяців, чуття любови, яку втратила,
прагнення чоловіка – гріх каяття, бажання смерти і іншого життя. Та вона крикнула: «На, з'їж мене, звірюко!» Рись заворчала, вискалила зуби, а потім, мов би, прийняла виклик і стрибнула з дерева. Соломія в останній момент інстинктивно пригнулася і закричала. Голосно, розпачливо, мов би то вона поранена звірина. Кішка чи та ж рись. Тому рись пролетіла над нею і приземлилася позаду. Соломія відчула це падіння. Блискавкою майнула в голові, рись кинеться їй на плечі, уп'ється зубами в шию. Вона вирнулася дзигою і побачила знову морду звіра, що теж повернувся до неї. Вони дивилися тепер одне одному в вічі, рись і жінка, яка стояла на колінах. Рись глухо заворчала і посунула до Соломії. Ось вона зовсім поруч. Жінка чує запах звіриної шерсті, подих хижої пащі. Рись кидається і, мов би, обнімає Соломію. Її морда поруч з наповненими жахом соломійчиними очима. Здавлений крик виривається з горла жінки, та рись знову ворчить, та вже не так погрозливо, наче щось хоче сказати. Наступної миті десь зовсім неподалік гримнули один за одним постріли. Рись здригнулася, вона до того ж приземляючись підвернула лапу, і лапа заболіла. Нагулькуючи, звірина кинулася у бік і, глухо рикнувши наостанок, зникла у гущавині. Потім Петро розкаже, як знайшов її, Соломку, непритомну, як ніс до табору, як він перед тим ішов за нею і втратив слід, як попрямкував усе ж гаданим слідом, боючись налякати криком, а як почув її розпачливий крик, то вистрелив. «Безсовісний», – сказала щаслива Соломія, – «ти слідкував за мною». «Я стеріг твій сон і охороняв табір», – сказав Петро, погладив руку. То було вже другого дня. І сталося те, що мало статися. Та спершу свекруха Марія: «Куди ти ходила вночі, Соломко?» «Не спалося мені, мамо. На душі тривожно і мулько, як там Павлик? Десь біг живий. Паначин Метро навідувався до села, то казав пустка. Бродять німаки та теї, що в башликах ненаських, казаки російські чи що, і теї, власовці, во-во. На шосейці, казав, якийсь залізяки ставлять, коло могилок пушика вкопали, людей, котрі по лозах ховалися, ловлять. Ліпше тутечки пересидіти, як біг дасть. А Павлик наш не дурний, чує моє серце, біда боком перетреться». Отака розмова. «Наче пронесло», думає Соломія. «А що пронесло? Тож ніякого за нею не числиться, а думка не вікно. Всякий не загляне, навіть свекруха. Навіть. Під неїним вікном стояв один заглядальник, єдиний, той самий. А через день вона стояла край галявини, що неподалік від табору, побачила, як галявою од річки прошкує дівчина. Придивилася Рувка. Звідки б то? Мо по вечорниці ходила.
Он там, де бір починається, ягідники знатні, люди заготовляють, війна війною, а зимою згодиться, і простудниця, і всяка наживіт гонячка. Руфина йде поволі та пишно, стегнами звично хилитає, ручкою помахує, мов би серед базару, де щойно 7 гусаків продала та 10 перснів купила. А із заходу, з забору, ревище в небі наростає, і ось дички вже над галявою залізний Шуліка. Руфина задирає голову, ручкою мах-мах, «Драсте вам, наше з маком, моя гід купите, кавуть, для очей добрі, а звідти, звідти полоснули вогрем, та так рясно, що Руфка безголова кошика з рук упустила, але не кинулася бігти, а попрямувала далі, рівно, статечно, павою. А той анциболот залізний летить, даленіє у синьому полотні, стає як мушка. Зате виринає другий, і тоже вогняний сніп додолу сипле. «Лягай, падай!» – кричить Соломка. А Руфка це то не чує, чи з переляку розум на порохню перетрусився, тільки йде далі, мов оглухла і осліпла. Тут із лісу неподалік Соломки чоловік вискакує. «Господи, Василько!» Біжить до Руфки, а кулі сиплються з неба, як горох з дірявого решета вже з третього самольота. Василько таки збиває дурну Руфину з ніг, накриває своїм тілом. Потім і Соломія туди кидається. А з лісу бору ще четверо дівчат виходять, що од Руфки це то відстали, це йти разом не схотіли. «Руфина, Соломко, твій брат геть мені спідницю замазав. Люта Соломія, в якої руки трусяться, раптом з усього розмаху б'є Руфину в лице. Ти чого? То не Руфина, а Василько скрикує. В кожному братовому оці справді по соколику сидить. Радий, що кохана жива-здорова. На весіллі вашим ще погуляти хочу. Соломія з плачем припадає до братового плеча. Надвечір, як несла од річечки випрану свекрову сорочку та свої манатки, коло самого табору Петро із осоружним автоматом на плечі, кашкет набік збитий, парубок Єрема. «Ще єдної рисі не стрітила?» «Я сама як рись», – сердито відказує Соломія. «Ну бо, мо зо мною ввечері на розметину не побоїшся сходити?» «На розметину? Нащо? Відьму забачити?» Соломія знала за переказами, там, на перехресті, коло гірки, що як і урочище звалася розметина, колись поховали вбиту осиковим кілком відьму. Казали, що відьма похована на перехресті лісових доріг, з такої могили не встане і шкоди не робитиме. «Думаєш, побоюся?» «Певне. Може, я сама відьма. То підеш?» «Нє». Справді не хотіла. Боялася. Бо казали, хто там постоїть на тим місці. Дітей не матиме, і голова у завороти піде. Та більше Соломія вже боялася наодинці з Петром лишитися. Кляла себе останніми словами і ловила на думці, що раз порозу табором їхнім пройтися хочеться. Бо
бо знов і знов побачити бажання наростає, як потреба їсти чи пити, а не просто бачити. На розметину таки сходила. Сама. Правда, серед білого дня не було ні страху, ні навіть бажання озирнутися. Тільки здавалося, що неї геть усю пронизує, продимає вітер на тім перехресті. От-от підійме і понесе. Кудись по дорозі, котрісь із чотирьох покотить чи підійме увесь над лісом. Якби зараз не летіли ті стерв'ятники, вона б, як і вчора Руфина, не стала б ховатися, а не йшла б нікуди. Стояла б на місці, пам'ятником на могилі відьми, відкрита для вогняних джмелів. Та враз відчула, треба втікати звідси. Тривога з'явилася в ній, як нечутний, але пронизливий звук. Тривога стала рости, як снігова баба. Ні, як розпачливий крик, що бува, наближається здалени. Соломія послухалася і не пішла, побігла. Вже в лісі почула дивний стугін, мов біг за нею табун коней. Таки озирнулася й оздріла не коні, а ціле стадо диких свиней, дзиків вибігло на перехрестя, стало рити землю, а далі, попіднімавши рила, заревло трубно, розпачливо. Не тямлячись від вчорашнього видовища, Соломія кинулася у глиб лісу. Сталося вночі. Соломія прокинулася і відчула, що вже не засне. Хропів свекор, тихо постогнувала свекруха. Нестерпне бажання охопило Соломію Зновикова піти в ніч у ліс, аби зустріти тою рись. Тихо-тихо звелася на коліна, а тоді не вийшла, виповзла з кореня. І була гарячкова хода втеча, і зупинення край табору. Цього разу таки гукнув вартовий, і молитва перед високою сосною. Друг Ярема, здається, казав, що такі високі сосни чогось корабельними звуться. І звертання до Божої Матері, котру, як казала мама Соловія, вони обманили, бо ж обіцяла, клятву давала назвати доньку Марією. Про що вона просила? Про те, щоб простила Мати Божа її вину і гріх, майбутній гріх. Соломія здригнулася, подумки вимовивши ці слова, потім затрусилася вся, як у пропасниці. Що ж то вона таке каже, а думає? То ще більший гріх, очікування гріха, чекання перелюбу, гріха, який не прощається, а може й прощається. Хіба вона знає? Звичайна сільська жінка, поліщучка, темна, як ця ніч, хоч і з святим письмом знакома. Я люблю його, матінко Божа, чи то думала, чи шептала, випускала з душі свої ства самими краєчками вуст, геть пошерхли губ те, що жило в ній ці дні, а перед тим цілі місяці, от того самого весільного дня, коли приніс Петро дарунок, вифарбоване калиною серце. І завсіди любила, тільки не признавалася, бо горда була.
прости мені, а якщо можеш, порятуй оцеї напасти. Ніч мовчала, мовчала Божа мати. А може Соломія не вміла неї почути? Вона обійшла сосну, тулилася до прохолодної кори, вдихала запах хвої і запах смоли, що, здавалося, стікав їй на руки. А до чого жінка дійшла, хвоїну обіймає, почула насмішкуватий голос зовсім поруч. Впізнала. «Петро, ти кож не її, не той, про кого думала, а Огейків, сусід через пару хат, тоже на кілько там літ старший, на себе, каже, зі смішком вічний парубок. Вертався, може, з села чи ще звідкись. Цимо тобі кепсько?» Уже заклопотався вічний парубок. «Голова закрутилася», – відказала Соломія, не повертаючись. «Іди собі, тут наше женське діло». «А, ну то понятно», – сказав і потупцяв таки далі. Соломія одірвалася від сосни. Не мала йти куди. Знала, не засне вже. «Ой, людоньки!» Стисла руками голову. «Піду», – прошептала вона. Погукнув десь здалеку нічний, як і вона, безсонько. «Не йди», – почулося Соломії. Сталося те наступної ночі. А вдень вона почула, що зовсім неподалік є інший табір любомльців, людей, котрим вдалося втекти з міста. З міста, до якого зі сходу вже ближче приступала війна. З Любомля. І Соломії, як те почула, раптом захотілося там побувати. Може, стріне там Генника, хлопця, котрий порятував неї та його матір. Господи, як же то звали її? Галя, Циганя. Ганна, Галина, дарма взнає, а хлопець, це живий хлопець. Поскільки сама боялася заблудитися, попросила провести. Ні, звісно, Петра, друга Єрему, кого ж ще могла попросити? Ну, він хоч би для годиці сказав, іди, мовляв, сама, не маленька. Дорогою спитала, чого йому прізвисько, ну як там кличку чи що, таку дали дивну Ярема. У роду ж у них Ярем не водилося. «Не прізвисько, а псевдо», – сказав Петро Ярема. «Ти Шевченка читала?» «Чого ж», – сказала Соломія, – «мені отець Андроній Кобзаря давав читати». «А гайдамаки читала?» «Гайдамаки?» «Значить, ні». Чогось зітхнув Петро. «Ну, тебе, грамотій!» Пройшли трохи мовчки, і дивне блаженство стало огортати Соломію. Наче в коконі, якому йшла, загорнута у щось легке, невидиме, але наче б солодке. Невже от того, що вона просто поряд з Петром іде? З тим Петром, якого насправді любила весь цей час, боючись признатися самій собі, боючись образити Павла і ображена на Петра, що надто мало уваги їй приділяє, що в ліс подався. Рука, мимоволі, до його руки потяглася і ще не торкнувшись, наче опеклася Соломія. Назад руку відсмикнула. Та Петро, мов би, почув. А може й побачив той неїн порух. Взяв руку до своїх рук. Соломія вся спаленіла, зиркнула вбік. Вони стрітилися очима, зіткнулися блакитне і горіхове озеро. «Соломко,
«Я більше так не можу», – сказав Петро. Скорше не сказав, а простогнав. «Як?» Вони спинилися. Петро дужче стис її пальці, ледь не зойкнула. «Ми ж обоє все розуміємо», – сказав. «А Павло? А ми? Чого ти за нього пішла? А ти чого в ліс?» «Мусив піти. Мусив». І Соловія враз ревно заплакала, геть по-дитячому захлипала. Петро гладив її волосся, плечі, і все більше притягав до себе, все більше притягав, і вона тяглася до нього, до коханого, перед яким завинила. Так, завинила. Вона, заміжня жінка, та хіба вона душею, серцем не належала йому, всім, що було в ній. Але, Петре, Петрику, наче десь іздалеку голос, кликала його мати. Давно, колись у дитинстві, забирала з вулиці, од їхньої діточної кампанії, їхнього розбешацького замурзаного гурту. «Петрику!» Цей крик чомусь лунав у соломійних вухах, доки чоловік, хлопець, ой, хлопець, не підняв двій конейних сідниць, не війшов у її тіло, у її плоть, доки не забрав геть усю посеред лісу, поніс у невідомий, незвіданий світ. І десь далеко на сході гуркотіло й гуркотіло, глухо, але тривожно і погрозливо. Звіщувало про майбутнє ще більші тривоги. Війна теж була жіночого роду. «Тоже!» – закричала Соломія у напівзабутті. А війна прошуміла над лісом, десь там, над селом, чи в селі. Гуркіт в день святої Ольги, княгині й жінки, долинав уже із заходу, з забугу, і треба було вертатися в село. Примітка Ольги 24 липня. Валка возів і людей потяглася спершу лісовою, а потім польовою дорогою. Довкола дороги то тут, то там зяїли вирви від бомб і снарядів, а на підході до села, коло Самарчиного болота, побачили підбитого танка з опущеним хоботом. Залізний звір був із рядком червоних зірочок на башті. «Не доїхав, бач, і до Бугу, і до Загорєн», – сказав свекор Андрій. Хоч стояла тепла, сонячна погода, Соломія мерзлякувато куталася в накинуту на плечі сіру вовняну хустку. Їй била пропасниця, хоч душа співала. Цієї останньої літньої ночі, проведеної в лісі, відчула по-особливому гостро, ніколи не була, не почувалася ще такою щасливою. Щасливою, мов птаха в небі чи квітка в полі, котру цілує сонце. Та то було щастя, що гірчило. Вона відчувала ту гіркоту на губах, а ще більше всередині. Солодко нило тіло, бо ж кохалися і цієї останньої ночі. Ішлося легко, майже невагомо, і воднораз було зимно і гірко, гірко і зимно, зимово гірко. Ще там у таборі, після того першого разу,
Соломія сказала собі, а потім і Петрові, що в усьому признається чоловікові, Павлові, котрий ждав неї десь там у селі. Мусить сказати хоч би там що. Мо не треба. Петро тоді з Новика несміливо торкнувся її плеча. Мо потому. Потому? Ти так рішив? Потому? Ну, я не знаю, Павлик він такий, але часом, як зірветься, затянтий він. Я теж затянтна, сказала Соломія. Ні, мушу сказати, не буду обманювати. Хватить, що й так обманила. Ой, божечку, обманила. А далі як буде? Як? Не знаю. Побачимо. Може, до нас підеш? Вимовив те несміливо, аж тремтячим голосом. До вас? У ліс? В партизанку? Ну, в нас не з медом, сама знаєш, як то. Але в нашій сотні є пару дівчат. Скількох? Не сказала, вигукнула Соломія. Він аж оцахнувся, рука з неїного плеча сповзла, а тоді струсунув тою рукою. Чого скількох? Ми ж люди. Ти що, гадаєш, до нас якісь гулящі йдуть? Дівчата свідомі, українки. А я гуляща, сказала вона. Хіба не правду кажу? Чоловіка зрадила. Це живий там у селі, не знаю. Не тре так. А як тре? Як? Не відаю. Ми ж з Павліком з маленства душа в душу, не розлий вода. А теперка, то нащо на його жінку лакомився? Бо люблю, чуєш, люблю. І за плечі з Новика схопив, тільки вже нелегко, ніжно, а з усієї сили. Струсунув, аж здалося, кістки дзенькнули. А потім, як у гарячці, що світ без неї давно не милий, що його тягло весь час до неї, а відколи в таборі, то казати не тре, як тягло, що лихоманка била, що цілу ніч коло їхнього куреня просидів, сон її вартуючи. Ой, Петрусю, Петрику, Бедрику, так нічого й не вирішили. Петро сказав, що через кілька днів, два, навідається, бо ж теперка в селі, певно, війська червоного повно, а прийде, то готовий з собою забрати. І попросив, не кажи поки що. А коли, Соломія? Мені лячно. А мені? Як я тепер з ним у одне ліжко ляжу? Павло стояв коло воріт. Біля його ніг гицель, у якого потроху заживали ранені бік і лапа. Крутить з радощів хвостом, гавкає радо, мов питає, де так довго волочилися. Хоч лице у Павла посіріле, стомлене, геть чисто виголений, стрункий, міцний, вродливий чоловік. Муж. Чужий відтепер, чужаниця, в якого зрадниця молодиця. Обняв, пригорнув, поцілував, ледь не задихнулася. Вдихнула запах махорки, те, що палив, та попробував трохи. Семенко Яруців теж тутечки лишився, то й гостив якось вечором. Погомоніли трохи. Він і бакунця лишив. Не кури більше. Добре, не буду. Може, направду потім сказати, подумала Соломія. Не тепер, а колись. Чим ближче до вечора, тим більше розуміла, що сказати мусить. Щоб приховати не в силі,
що те бажання, як болячка, як нарив, який мусить прорвати, що з двома чоловіками жити не зможе, як і неїна мама, старша Соломія. Тільки та все життя проносила. Ні, то вже теперка ні. Свою таїну в собі пересилила себе, сховала, як мовлять, серце на денце, а вона виплеснула свої почуття, вчинила тяжкий гріх, бо ж у церкві повінчані. Така вона Соломія, Соломка, Соломинка. І вона сказала, коли свекруха Марія пішла до сестри своєї, Федорки, яка на другому кутку жила, і в іншому таборі мала ховатися, а свекор на дальній город, в другому лісі подивитися, це часом дикі свині не навідувалися та бульбу не порили. От ми й самі, сказав Павло. Самі. Стояли поруч, а посеред них третій. Невидимий, а третій стояв. Ходімо до хати. Павло простяг руку. Соломія глянула в його очі. Чисті, прозорі, світло-сірі, ледь-ледь зеленкуваті. Наче вперше подивилася, і себе в них не угледіла, як раніше. Я, хрипкий голос застряг у горлі, зробив дерев'яним язика. І все ж вона вдихнула і видихнула повітря, мов би риба викинута на берег. Ні, ще жива риба, принесена додому, якої от-от має торкнутися ніж. Це риба проте знає, вона знала. «То ходімо? Чого ти?» І Соломія сказала. «Я зрадила тебе, Павлику». «Що?» Його лице пополотніло, перекосилося, мов би позеленіло на очах. «Ти? Ти вигадуєш?» «Ні». «З ким?» Соломія не відповіла. «Нащо він питає?» Хіба вона могла ще з кимось його зрадити? Петром? Так сказав, що подумалось, не вірить. Він там був? Був. Табір охороняв. І ти, сука, хвойда, скільки раз, кажи? 4. 4? Вирвався стогін. Кинувся. Зірвав хустку, вдарив у лице. Соломія заточилася, але не впала. Павло вчепився у її довге волосся, яке півроку тому ще заплітало в косу. Потяг до клуні, другою рукою дав штурхана, вдарив боляче й чоботом у литку, аж ноги підігнулися. Далі поволочив, як напівживу. У клуні він звелів роздягатися. Геть догола. А що Соломія завагалася? Рванув ковтину, аж гудзики посипалися. Тоді вона вже сама зняла сорочку і спідницю. Павло штурханом опустив Соломію на коліна і за волосся підтяг до стовпця біля сіна. Мотузкою зв'язав руки за стовпцем. Що буде далі? Соломка дізналася на якусь хвилю. Чоловік взяв складені вдвоє вішки і став полосувати жінчину спину, плечі. «Павлику!» – скрикнула Соломія. «Мовчи, хвойдо, бо не знаю, що зроблю!» Соломія закусила губу і далі мовчала.
а важкі віжки. Страшна покара, раз по разу опускалися на її бідолашну спину. Пекло нестерпно і все дужче. Здавалося, почала тріскати шкіра. В тій самій колонії, де півроку тому серед землі, Павло зробив її жінкою. Жінкою! Хоч би не зомліти, подумала Соломія, а вже наступної миті, ні, ліпше зомліти. Може, тоді припиниться ця мука, це є катування. Її чоловік кат, як же це? Ліпше просто прогнав, мов би почувши Соломійну думку, Павло перестав бити, люто жбурнув вішки в бік, копнув жінку ногою і пішов до виходу. Пообіцяв: «Я скоро вернуся. Чуєш, Хвойдо, вернуся!» З тим і вийшов. Соломія стояла на колінах, напівзамліла, притумлившись лобом до стовпця. Спина боліла і пекла нестерпно, але то було не найгірше. Вона розуміла, що життя пішло під укіс, винна в тому сама, та найголовніше, що буде далі, яку муку ще приготував чоловік кат. Не заб'єш він її до смерти. Хоча чого і ні. Скаже, що десь у лісі пропала, альбо до лісу за любчиком, коханком повіялося. Теперка воєнної крутовиці людське життя ніць не варте. І лежатиме її бідне тіло, про яке Павло казав, що воно найліпше, найкрасивіше у світі, яке любив у цій клуні і у хаті до самозабуття, десь у болоті чи в лісовій ямі. «Ні-ні», – подумала Соломія, – «але як порятуватися?» Спробувала зубами дотягтися, розв'язати вузла, та це не вдалося. Міцно скручені руки, Соломія заплакала. Дивна річ, десь поділося почуття вини, пришкандибав пес і став лизати голі і теж побиті ноги. «Песю», – сказала жалібно Соломія, – «прости мене, песю», – і ще жалібніше, – «порятуй мене, гицлику». Пес відійшов і став перед нею. Дивився, наче питав, чого вона тут і що з нею, господиною цього двору і його вірно собачого служаки. Соломії стало соромно свої голизни, прикро за свою безпорадність, поволі звелася на ноги, хитався світ. Хоч би скоріше прийшов кінець усьому. Будь-що вже буде, що б не приготував для неї чоловік. І раптом вона згадала давню розповідь своєї бабусі. Про те, як колись у давню давнину ще за неї, бабусиної юності, це й раніше, засоломченої прабабусі, чоловіки карали невірних жінок. Били, казала бабця, а тоді жінка мусила сама вимазати себе гноєм, а то й людським лайном, а поверх пір'ям, і так водив голу невірницю жінку по цілому селі, а вона коло кожної хати мусила казати, яка вона хвойда, і прости Господи. А після того ганебного шпацеру
відводив жінку до нейних батьків та збиту з ніг, кидав посеред двору або прив'язану дитину. Це прощав. Траплялося й таке, казали бабця, тільки після того жінка була в сім'ї запоштурхана, за служку, ноги мила чоловікові та його родині, чоботи щовечора цілувала. Невже Павло їй таке уготував? Та ж зараз не той час. Ні-ні, не буде такого, ледь скрикнула Соломія. Ліпше смерть, якщо нема порятунку. Порятунок був. Першою вернулася з походеньок свекруха, бо сестра ще не дісталася з лісу. Побачила відчинені двері клуні, заглянула туди і скрикнула. «О, божечку, милий, хто ж тебе так доню? Невже, Павлусь?» «Він, мамо», – сказала Соломія. «Скоро повернеться», – казав. «За що ж так?» «За те, що ви те знаєте», – сказала Соломія. «Одв'яжіть, мамо, прошу вас. Я собі тихенько до своїх пойду, раз уже так случилось». «Одв'яжу, звісно», – відказала свекруха. І коли дв'язала, «Нащо ж ти розказала йому? Хіба тре чоловікам усе казати? Якби я все сказала, звідти, милий, без шкіри досі б ходила». «Вдягайся», – сказала мама Мрія на те. Перш ніж накинула невістка одіж, так і мовила, та з такою інтонацією, що Соломія аж зашарілася. «Яка ж гарна доню, і той дурень такою красу не втримав. Ходімо». Вона завела Соломію до хати, принесла з комори якісь баночку і пляшечку та звеліла голити спину. Тоді взялася легенько втирати мазів рани, ойкаючи та примовляючи. А потім вернувся Павло. Як вибігав з клуні, то схопив сховану над дверима рушницю дубельтивку. Навіть на бігу загнав набій до ствола, мчав, як оглашений. Якби зустрівся в той момент Петро, не задумуючись, убив би. Та колишнього друга ніде не виднілося, не прозиралося. Тільки двоє чи троє людей зі своїх обійсць подивилися здивовано. Так Павло промчався аж до річки Мережки. Стояв на березі і кричав у далекий ліс, посилав прокльони тому, хто забрав, а таки забрав його жінку. Викликав негідника на прю. Ліс проте мовчав. Синіло над головою високе літнє небо. Довкола Загорян стояла мирна тиша, і з боку бугу жодного звуку. Павло з усього розгону, як був в одежі, шубовснувся в річку. Вода хоч і тепла, остудила його, виходив на берег вже майже спокійний, а другою до села взагалі злість стала вивітрюватися. Пропало й бажання зганьблену соломку відвести до неїних батьків. Ні, ні за що він її не відпустить, не віддасть тому засранцю з лісу. Соломка його законна жона, у церкві вінчена, своє вона получила, достала, бо ж варт була. Вже коло хати рішив Павло те, що сталося, умре між ними. А от Петра, як спробує до хати наблизитися, це жінку його Павлову кудись виманити, уб'є безпримінно. Не зважить, що за Україну воює, бо чужої жінки красти навіть таким защитничкам не дозволено.
Так міркував Павло. А Соломії у клуні не виявилось. На дворі тико Гицель запитально на господаря дивився песячим оком. Здалося, що спитати хоче. «Чого тобі?» – гаркнув на пса. «Невже до батьків своїх пішла? Кимось визволена?» – подумав. «Горда, бач, гордячка, хоч і зрадниця, де й набралася гордячності теї. Як так, то хай так. Нє, силою верне, зараз й рушить». Зайшов до хати. Води з того всього напитися, а там його зрадниця і матуся. Мама дивиться на сина так, мов би, найліпші пацьори у неньки вкрав, вчителя у Бога. Та ще ж і питає, що ж ти наробив, сину? А що наробив, визвірився Павло. Ви те неї питали? Що вона в лісі зробила? Ви теж тоже тамочки були, то чом не встерегли? Я не сторож твоїй жінці, відказала мама Марія. А той чоловік, от якого жінка до іншого йде, сам винен. Знаться, недолюбив, як належить, не вберіг. Таково виходить. Оно як? А я тут хазяйство старіх, а вона свою. Тут Павлові геть сороміцькі грубі слова з губи на волю випустилися, аж миски й терелі у миснику, здавалося, загримотіли от сорому. «Павле, не розпускай губу, – сказала мати. – Радій, що живі обоє. Хазяйство нажити мона з новика. А долю згубиш, то ніякими скарбами не заміниш. Проси прощення в соломочки нашої за те, що наробив, що побив так свою жінку. Що? Мені ще й прощення просити? Павло не йняв віри почутому. Може, ще й на коліна стати? Перед цією негідницею накажете. І станеш. Та ноги поцілуєш, сказала Соломійна свекруха, а голос, мов криця бринів. Може, тоді й простить. Не буде того. Світ перевертається. Вибіг Павло і дверима з усієї сили грюкнув. На коліна ж опустилася Соломія. Опустилася, та справді ревно плачучи, цілувала ноги чоловіковій матері. «Простіть мене, – ридала, – матусю, ріднесенька. Нічого, нічого, мене, – казала Марія і гладила невістку по голові. Давно вона любила цю дівчину, а тепер жінку як рідну. Прагла і робила все, аби та стала її невісткою. Щось було в Соломії таке, що, мов би, самій Марії хотілося мати. Що вона всотувала у себе з її лиця, очей, постави? Краса, врода Соломіїні приваблювали. Так, та не тільки. Світло якесь виходить, оцеї дівки, не раз сказала собі Павлова мати. Як не над головою, то всередині його має. Мої справду отцем, батюшкою покійним позначена, як то люди кажуть, а через нього самим Господом. І та, в яку вона була залюблена, як у рідну, таки дісталася її синові. А отже і їй. І страх її втратити пронизував. «Вже не болить?» – спитала Марія. «Нє», – сказала Соломія, – «як рукою зняло. Дякую, мамо». І руку свекрусі поцілувала.
то добра мазь, із п'яти трав та двох корінців зроблена, сказала свекруха. За днів два геть зовсім пройде. Дякую, мамо. Ну, ходімо щось по хазяйству робити. І вже коло порога. Ти ж не здумай нас кидати. Він пересердиться та й простить. В Андрія вдався, а той уміє прощати. Ой, горенько наше бідове. Марія могла б це мало що розказати невістці. Не тико про те, як приручала чоловіка, перед котрим спершу аж тремтіла. Ой, не тико. Соломія ж думала, що разом з болем кудись відходить образа. Мов легкий літній дощ, у кого ж їй самій просити прощення не за зраду, а за любов свою неприкаяну. Рішила, що сходить на могилу до отця Андронія, поговорить, як не раз бувало. Божечку, поговорить, поговорить. Тієї ночі Павло пішов спати до клуні на сіно. Соломія не сказала жодного слова. Не було їх у неї, десь повідлітали, як восени птахи у вирі. Довго не спалося, проганяла думки, а вони лізли, наче воші до немитої голови. Ні, то скорше були світлі думки, світлі, бо про Петра, світлі і тривожні. Бо Павло ввечері тико й буркнув: «Нема твого любчика, підстрелив я його. Можеш піти поховати, закопати пся Юру. Коло грицького ружка лежить, як досі не прибрали друзяки». У Соломії все похололо всередині. Нутро обірвалося, хотіла крикнути: «Брешеш!» Та слів забракло. Сухота в роті, аж дихання забила. Руки тремтіли, як за хату відходила бочком. Подумала, Петро мусить дати звістку. Куди гонився цей вар'ят, невідомо. Та не віриться, що встрелив Петра. Не міг неїн коханий, справжній, як щире золото, коханий, отак нагло згинути. Та як заснула, мов у темний льох провалилася. І коли доїти корови раненько схопилася, голова була легкою, мов подушка зі свіжим пір'ям. Зненацька думка промайнула: як подоїть обоє корів, самі піти до Павла. Вижене, це прийняв би, молоко било цівкою об дно відра, а в голову те слово сказане чоловіком. «Я не лярва», – вимовила Соломія в голос. Цілий день, цілісінький, мовчали, як німчури. Навіть за столом обоє хіба до батька матері озивалися. А ввечері Соломія сама пішла до клуні. Вішки взяла і до Павла. «Можеш ще раз побити, як хочеш». «Я сплю», – почула. «Іди собі, жінко». «Залізний він чи що?» – хтось спитав у Соломії. «Гордий», – хтось і відказав. Безсонної ночі рішила, щоб там як не було, піде в ліс. До Петра. Там назовсім і останеться. Хай люди кажуть, що хочуть. Біль не згасити і минулого не вернути. Тільки Петро сам до села навідався, бо де його шукати? Хіба рідні знають? А як Павло його перестріне?
Порятунок. Чий рятунок? Біда. Прийшов сам по собі. Через день на подвір'ї побачили новопризначеного голову сільради. Захарка Дельового, що казали у червоні партизани, минулої зими подався, як ото проходили через їхнє село. А з ним солдат червоний, тихо теперка з погонами, як у поліській чи царській армії. Спитали, а чи вдома громадянин Рощук Павло Андрійович? Павло був удома. Захарко тицьнув у руки папірець. Сказав, що то повістка. За 2 години явитися в польовий воєнкомат. При собі мати документи, які є, ложку, миску, ну там кусин сала на першу пору. У випадку неявки до сім'ї будуть примінені закони воєнного часу, сказав Захарко. А що то? Самі знаєте. Полуторка ждатиме коло сільради. Ой, синку, скрикнула мама Марія. Вони знали, що вже 3-й день, як забирають до армії на фронт. Піду, сказав Павло. Тоді розпишіться. Захарко папірець сірий та страшний простягає. Солдат зовсім молодий хлопчисько мовчав. Тихо, як до воріт дійшли, повернув голову. Ви того ще не переживайте. Спершу в запасний полк піде, а там, дивись, і на охрану тилового об'єкта. Буває і везе, казав м'яко, по-українськи. Наські, проте трохи не так, як у них. Десь, певно, з Восточної. Збиралися мовчки. Батько до родичів сходив новину недобру переказати. Соломія до своїх майнула. А вернулася, стояв Павло серед хати, побачив Соломку. Очима зустрілись, заціпеніли обоє. І раптом він таки опустився на коліна. Прости, як можеш. Не хотів я, по-дурному вийшло. Соломія відчула, що підгинаються ноги, собі на коліна стала. Сльози самі потекли. Павло долоною теї сльози й витер. І мене прости, схлипнула Соломія. Треба було й тобі в ліс іти з нами. Ет, що там уже зараз казати? Брязнули сінешні двері, стали підводитися обоє. Марійка, його сестра, прийшла, зразу в плач. Проводжали гуртом, ще й брат Павла прийшов із жінкою, і Василько з мамою Соломією та батьком Антоном. Як по селу йшли, люди з хат виходили, кланялися, старші хрестили. Перед тим, як у кузов залізти, де вже сиділи з 1,5 десятка загорянців та хлопців і чоловіків з других сусідніх сіл, Павло раптом стрепенувся, обняв Соломію. Вона вся тремтіла і припала до грудей, і несподівано для самої себе взялася обціловувати чоловіка. «Я тебе ждатиму», – прошепотіла. «Ти той!» Павло нахилився до самісінького вуха. «Я розумію, назад вже не склеїш, якщо його любиш. Тільки я попрошу тебе, жди таки. Вернуся, то все й рішимо. Немає з ним нічого, доки я там буду. Хоча б поки війна не кінчиться. Згинути хоч, а доки живий буду». І гірко якось
може, та надія від смерти вбереже. Відхилився, глянув Соломії в очі, у неї мороз от того погляду, мороз і жаль, аж груди розриваються. Доки живий буду, гаряче зашептав. Чуєш, доки живий на війні буду, щоб ти більше з ним не зналася. Вернуся, все й рішимо. Рішимо, обіцяєш? Обіцяю, видихнула Соломія. Поцілував тоді квапливо батька і матір, родичів і в кузов. Перемахнув через борт. Десь неподалік гримнули постріли. Вулицею до сільради ще далеко бігли якісь люди. «Рушайте!» – крикнув Захарко. «Рушайте, кажу, ну!» І зовсім по-дитячому пескляво таку вашу. Розділ 7. Три листи в одні руки. Що таке час? Час, який хочеться підігнати, змусити бігти, підстьобнути, перетворити у парубка, що поспішає до коханої, а він повзе, як старезна баба, котра задихано ледь переставляє ноги сільською вулицею, спираючись на костора, та раз по раз ще й спиняється, аби перепочити. Все те сповна відчула Соломія після того, як провела Павла. До війська, на війну. Часом їй здавалося, що вона й далі біжить за машиною, на якій віддаляється її чоловік. Біжить і не може наздогнати. А коли машина даленіє, зникає з очей, вона озирається і бачить оту стерезну бабу посеред вулиці. Баба теж спиняється і грозить їй костором. І відтоді життя її перетворюється на суцільне чекання. Болісне, тривожне, розтягнуте і спресоване водночас. Намагалася вбити його роботою, щоденною, щогодиною, навісною. Найважче було ночами, коли прокидалась і думала про Петра, хоч би його не вбили, і про Павла вже на фронті чи в тому запасному полку, про який казав молоденький солдатик, що приходив з таким самим молоденьким старостою чи то пак головою сільради Захарком. Захарко. Спочатку були постріли десь із села, а потім полем бігтиме, не йтиме. А бігтиме Настя Кариська, і як добіжить одразу. Чули те, як ото стріляли, то ж то Захарка вбили. Якого Захарка, свекруха? Дельового. А то ж, удень прямо серед білого дня. Кума Матрунка казала, сама бачила, до сельсовєта підходила, коли ж зовсім близько, гах! Вона ледь не впала, а вселася, їй бо сама призналася добре, каже, що хоч без майток. Примітка. Труси. Ну, а далі таки пішла, а там в сільсовєті за столом лицем на столі Захарко лежить, а по столі пляма червона розпливається, а скло в кабінеті тамочки геть вибити. Хто ж то стріляв? Хто-хто? Тіт покійний Митро, а мой живий. Навіть Петро твій до Соломії із садка, що напроти совєтського постерунку стріляли. Примітка постерунок – місце, де перебувають варта і заарештовані. Петро давно не мій і не був моїм, сказала Соломія.
«Ну, я так, для прем'єра», – лукаво сказала Настя. У Соломії серце тьох, тьох, та з кожною хвилею вже не тьох, а бух, бух, бух на всеньке село, хоч би хто не почув, і хоч би то не Петро був. Ой, боженьку милий, що на білім світі діється? Захарко був нейним ровесником, ну, на рік старший, тихий. На вечорницях, досвідках сидів, як миша під помилом. То як прийде, а більше й не приходив, зітхав, правда, на неї соломку, косував не раз. А як вона гляне, то вогонь з печі на щоки йому перебирався. І хто б міг подумати, що той Тихоня у червону партизанку піде, а як совєти прийдуть, зголоситься головою стати. Докерувався. Два якихось місяці, мо, на тиждень більше. На третій день по селу солдати шпацирували по двоє і веліли всім на похорони йти. Мусили піти й Соломія з мамою Марією і свекром Андрієм. Вони не були родичами Дилям, Захарковим батькам, отож перед тим не навідувалися до їхньої оселі, та й жили Дилі на другому кутку. До того ж свекор одверто сказав, що боїться йти. Боїться, бо, Соломія розуміла, бо Захарко став, мов би, прокаженним, хто надто співчував родині, міг і сам отримати кулю. Таке було село тої осени. А на дворі у Дилів уже повно людей, коло воріт стояли солдати, на подвір'ї оркестр із блискучими трубами, привезений з райцентру. Люди перезиралися і стиха перемовлялись. З хати долинала голосна розмова, схожа на сварку. Виявилося, таки сварка. Мати Захаркова Онисія хотіла сина поховати, як годиться, з священником. А молодий начальник, що з міста приїхав, не годиться з попом. У партизанах наш товариш Захар Кущик, а ваш син у комсомол вступив, оркестр гратиме. І вправду заграв, як труну стали з хати виносити. Захарко лежав із закритими очима, але наче б усміхнений. Жалібна музика трохи заглушала плач. А як ішли вулицею, до Соломії наблизилася Агафія, Петрова мати. «Коли востаннє Петра бачила?» – зашептала. «У таборі літом», – сказала Соломія. «І ми теж, Агафія, ми теж. Мо побачиш, то передай. Як Захарко ще живий був, то приходив. Каже, як Петро з лісу не вийде, то нас до Сибіру вивезуть». «Чого я мала Петра бачити?» – хотіла сказати Соломія. І не сказала. Чим далі йшли селом, тим більше вона, мов би, віддалялась від людського гурту. Журна музика лунала вже наче звіддалік, а сама Соломія летіла над натовпом. Була схожа на... «Хіба я пташка?» – подумала Соломія. «Куди йдуть ті люди?» Їй нестерпно захотілося додому. Там є мама, там брати Тарасик і Василько, там вона сама, молоденька дівчинка Соломійка. Там Петрусь і Павлик, там маленькі, обоє добре і привітні. Але звідки цей плач? Соломія отямлюється. Процесія спиняється коло церкви.
Батьки, комсомольці та начальство з району досягли угоди. До церкви Захаркове тіло не заноситимуть, та на дворі батюшка таки відправить. Отче наш, що єси на небесах, тихо, тихо, шепче Соломія, благання до Бога Всевишнього, Отця Небесного, супроводжуватиметься всі дні, всі місяці, щоб жили обоє, і Петро,